25 років на Надвірнянщина із надією і сподіваннями на велике ринкове світле майбутнє спостерігала за зупиненням, а далі і розвалом численних надвірнянських підприємств, лісокомбінатів, нафтопереробного заводу, інших підприємств. А коли із нашого краю за кордон масово пішов один ліс-кругляк, нам нарешті стало все ясно. Звідси сьогодні авторитетна заява наших краян. Розвалити НГВУ «Надвірна Нафтогаз» ми не дамо. І у зверненні трудового колективу НГВУ їхня позиція виражена принципово. Зупинка родовищ НГВУ протиправна, незаконна і незрозуміла. Через протиправну та незрозумілу діяльність Державної служби геології та надр України НГУ «Надвірна Нафтогаз» ПАТ «Укрнафта» припинило експлуатацію двох родовищ, а саме Лопушнянського нафтового родовища на території Вижницького району Чернівецької області через прийняття Держгеонадрами наказу номер 16 26 січня цього року щодо зупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами. І Бітків-Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища на території Надвірнянського району Івано-Франківської області через непродовження Держгеонадрами з 28 липня 2015 року дії спеціального дозволу попереднього багаторічному ліцензіанту ТОВ СП «Укркарпат Ойл ЛТД». Зазначені родовища обслуговують понад 200 працівників нашого підприємства, які через незаконні дії та бездіяльність Держгеонадр на даний час перебувають у відпустках, а після їх закінчення будуть працювати в режимі неповного робочого часу і в подальшому приречені на скорочення та втрату роботи. Спільне засідання адміністрації профкому і трудового колективу НГВУ «Надвірна Нафтогаз» у своїх виступах визначили свою принципову позицію – зупинити рейдерське захоплення «Укрнафти» і відстояти законне право на працю підприємства «Надвірна Нафтогаз». Кланові інтереси і боротьба кланів, наскільки очевидно, що це стало зрозуміло кожному працівникові на місцях, де нам відгукнеться безробіттям, зупинкою цехів, родовищ і нечуваним екологічним лихом, зокрема у Биткові, населення якого змушене буде шукати порятунку в Києві. «Укрнафті винні по різним оцінкам 50 мільярдів гривень за газ, а «Укрнафта» винна в державний бюджет 10. Най буде не 50. 2 мільярди кубів газу наш суд український офіційно присудив «Укрнафті». Суд присудив, а навіть ніякий взаємозалік ніхто робити не збирається. Але я кажу, ці питання, ці конфліктні питання треба вирішувати. Профспілка не може і колектив стояти на чомусь боці, на боці якихось монетарних акціонерів чи на боці державного чиновника. Ми рахуємо, що наше завдання, щоб нам дали право на працю. Працювати, чесно добувати нафту і газ, утримувати свою зарплатню, утримувати наші сім'ї, платити податки в бюджет, з якого розвивається наш регіон. Це наше завдання. Начальник юридично-договірного відділу НГВУ провів ретельний аналіз правових підстав зупинки родовищ НГВУ, яких насправді немає. Є дика ринкова конкуренція і жорстока боротьба за підприємства «Укрнафти». І Надвірнянщина у цій боротьбі на силу має відповісти силою. Бо ринкова боротьба, як не дивно це звучить, і народжує прогрес і процвітання. На мою думку, не тільки мою, а на думку і об'єднаного профкому працівників ПАТ «Укрнафта» і юридичного департаменту, це дійсно протиправна діяльність. Звернення до президента України, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради трудовим колективом НГВУ «Надвірна Нафтогаз» прийнято одноголосно.